Приблизно півроку тому на енергоринку склалась парадоксальна ситуація. Найцінніший ресурс – нафту – ніхто не хотів купляти. Трейдери за неї навіть доплачували. Звісно, це був короткостроковий спекулятивний ефект. Однак він примусив задуматись, що ж буде з нафтою далі. Днями Міжнародне енергетичне агентство опублікувало свій прогноз. Споживання і ціни на нафту будуть відновлюватися ціле десятиліття, коли досягнуть рівня 2019 року. І це буде її максимум – близько 100 мільйонів барелів на добу. Причому попит на нафтопродукти та інші викопні енергоносії забезпечать не найбільш розвинені промислові держави, а країни третього світу. Бурхливий розвиток промисловості та транспорту у 20 столітті зробило нафту енергетичною королевою. А останні років 50 за її допомогою можна було фактично правити світом, знищуючи чи піднімаючи до небес цілі держави. Однак нині ми спостерігаємо занепад епохи нафти. Чому так сталося? По-перше, як я вже казав, надмірна переоцінка нафти, а разом з нею і газу та вугілля, зробила викопні енергоносії інструментом впливу. Разом з тим, вони тісно прив'язані до політичної ситуації в регіонах, де вони видобуваються. Відтак, споживачі залежні від волі та примх обмеженого числа держав, які монопольно видобувають ресурси і нав'язують свої інтереси всьому світу. Правда, як ми бачимо на прикладі коронакризи, навіть вони не здатні впливати на все. Зрозуміло, що держави-споживачі енергоносіїв хочуть позбутися цієї залежності. Але у 20 столітті вагомої альтернативи вуглеводням не було. Та технології не стоять на місці. За останні десятиліття люди навчилися доволі ефективно генерувати сонячну та вітрову енергії. Електротранспорт стає все більш потужнішим, швидким і автономним. Відтак потреба у нафті та інших викопних енергоносіях поступово зникає, в першу чергу у розвинених країнах. І хоч спалювання нафтопродуктів, газу та вугілля все ще залишається більш економним способом отримання енергії, однак за найближче десятиліття ця перевага зникне. Крім того, сонячну та вітрову енергії можна генерувати практично у будь-якому куточку світу і не залежати від покладів корисних копалин. Ну і ще один далеко не останній бонус – це екологія. Коли перед державою не стоїть проблема виживання, а лише забезпечення добробуту громадян, вона може собі дозволити перейти на генерацію енергії та транспорт з нульовим рівнем шкідливих викидів. Власне, найбільш розвинені країни вже поступово відмовляються від теплових станцій на вугіллі та газі і переходять на гібридний чи повністю електричний транспорт. Коли ж зелені технології стануть ще дешевшими, протягом 10-20 років на них перейдуть і бідніші країни. І це стане завершенням епохи нафти і викопного палива загалом. Ото таке.